Як берегтися взагалі від попадання в ситуацію торгівлі людьми і з метою трудової експлуатації, і з метою жебракування, примусового жебракування, і з метою використання у збройних конфліктах насильницького примусового і в кримінальних злочинах, примусового використання в кримінальних злочинах, щоб люди не шукали сьогодні заробітку таким чином, що можна продати нирку або частину печінки, або ще якусь тканину зі свого тіла, тим більше, що це незаконно. І ті люди, хто отримують ці органи і тканини, і ті, хто продають, сьогодні є учасниками злочинних дій, і це карається законом.